придбати нерухомість за допомогою пільгового іпотечного кредиту? Так, сьогодні це наша нова реальність. Уже з 1 січня 2024 року українці отримали більше можливостей щодо обрання власного житла. Уряд вніс до державної програми необхідні зміни. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Попри війну, Україна в багатьох питаннях рухається вперед. У нас в державі передбачені процеси спрощення у всьому. Що стосується сервісу у сфері отримання різних довідок, ми ж як звикли, що за кожною довідкою ми мали стукати і ходити по кабінетах, і чекати потім якийсь період. Тобто витрачати свій цінний і незворотній час життя на бюрократичну тяганину. Зараз життя спрощується. Візьмемо хоча б той же застосунок «Дія». Через нього ми можемо приписатися і виписатися. Можемо зареєструватися в програмі ЄОселя. Отже, що потрібно знати зараз про зміни в цій програмі, яка набула чинності з 1 січня 2024 року? Однією з ключових змін у програмі ЄОселя є розширення можливостей для ветеранів, осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни та членів їх сімей, родин загиблих військових. Раніше ці категорії громадян могли придбати квартири у будинку не старішому за 3 роки. За новими правилами ці позичальники можуть придбати житло у будинку не старішому за 10 років. За умови, якщо нерухомість розташована у Києві або обласному центрі. В інших населених пунктах обмеження по даті експлуатації відсутні. Ще однією значущою зміною є можливість купувати не лише квартири, але й приватні будинки або танхауси, якщо вони введені в експлуатацію і не старші за 3 роки. Це розширює вибір для тих, хто мріє про власний будинок чи танхаус. Кредити, що держава дає під 3-7%, перекриваються. Адже приріст нерухомості за 2023 рік відбувся на 12%. І станом на сьогодні, якщо ще й таке кредитування від держави, то чому б і ні? Розбиваєш виплати і отримуєш хорошу історію про власне житло. Наразі відповіді на всі питання, які стосуються саме цього виду кредитування на нерухомість, можна отримати, якщо зайти в портал «Дія». Наприклад, в які терміни банк опрацьовує заяву, чи є можливість обрати житло більше за визначену постановою квадратуру, де, окрім застосунку, можна подати заяву. На первинний чи вторинний ринок житлової нерухомості поширюється таке кредитування та багато інших. Якщо ж вам простіше звернутися і поспілкуватися на цю тему з ріелтором наживо, то ми в агентстві нерухомості «Еверест» радо вислухаємо вас та надамо роз'яснення та рекомендації. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. До зустрічі на 12-му каналі і нагадую, що я проводжу онлайн-консультації за донат для ЗСУ.